Школа – це місце перебування допитливих, енергійних, щасливих і всебічно розвинених дітей. Якщо вони перебувають тут одну третю, а можливо і одну другу свого часу, то яка атмосфера тут повинна панувати? І що ми повинні здобувати, крім навичок навчання? Усе, що робиш, треба робити добре. Учні 3 класу ліцею «Живе слово» взялись за практику. І сьогодні, в цей погожий, сонячний, теплий, жовтневий день, ми висаджуємо цибульку. Адже саме про це наші пізнавальні і навчальні теми. Плануємо зараз посадити, а вже весною збирати врожай. Це не тільки місце для навчання. В школі ми можемо розвинутись і навіть посадити цибулю. Я вже маю маленький досвід, тому що я з татом вдома теж садила огірки, помідори, перці. І це навіть в Закарпатті теж садила. І мені це дуже подобається. Я з нетерпінням чекаю весни, щоб потім з'їсти цю цибулю і часник. Коли праця – задоволення, то життя хороше. Я дуже хочу вирощувати овочі на городі. Життя нічого не дає без праці. Я знаю трохи, як садити город, бо в моєї бабусі є 2 гектари грядок. Я дуже люблю садити і хочу поскоріше, щоб виросла цибуля. Піклуємося про свій імунітет. Працюємо фізично і вирощуємо вітаміни власноруч.